Відмовився від американського громадянства, щоб захищати Україну. Маркіян Паславський – громадянин Сполучених Штатів Америки з українським корінням. Його мати Орися родом із села Старе Місто Підгаєцької громади, що на Тернопільщині, розповідає працівниця музею російсько-української війни Іванна Козира. Каже, виставку в пам'ять про Маркіяна привезли з Київського музею Революції Гідності. Він добре володів українською мовою, виховувався в таких українських традиціях, був пластуном, активним учасником станиці «Пласт» при своїй громаді. Потім навчався в Вест-Пойнті, це найстаріша і така найпрестижніша військовий навчальний заклад в Америці. У 1991 році Україна проголосила незалежність, а в 1992-му Маркіян переїжджає на батьківщину матері. Згодом бере участь у двох революціях – Помаранчевій і Революції Гідності. Серед речей на виставці – прапор США, з яким Маркіян Паславський був на Майдані в 2004 році. Збереглися речі із Майдану в 2013-му. На цих світлинах ми можемо побачити моменти найзапеклішої боротьби на Майдані. Ця палиця, з якою Маркіян брав участь в Революції Гідності, вони є в вітринах, і ці всі речі ми можемо побачити. Саме ці речі Маркіян сам зібрав, таку невеличку колекцію, бо йому було важливо зберегти ось цю пам'ять. Коли Росія почала війну проти України, американський майор відмовляється від громадянства США й іде на фронт. Воює в батальйоні оперативного призначення «Донбас» Національної гвардії України. На стіні – світлини з Попасної, Бахмута, Мар'їнки. Боєць із позивним «Франко» гине під час визволення Іловайська в серпні 2014 року. Для мене особисто дуже символічно, що Маркіян взяв саме такий позивний, бо навіть от із назви виставки «Нью-Йорк, Іловайськ, вибір» ми розуміємо про те, що ця людина, як той каменяр, знаєте, от за ту Україну лупала цю скалу для того, щоб кожен з нас мав достойне життя в цій державі. На виставку «Нью-Йорк, Іловайськ, вибір» приїхали дев'ятикласники Колодненського ліцею з Березької громади. Я вражена і навіть плакала через те, що дуже страшно таке осознавати, що це відбувається з нас, чи відбувається це зараз. Я вважаю, що потрібно це знати. На превеликий жаль, уже троє здобувачів освіти нашого закладу віддали найцінніше своє життя. Троє знаходяться безвісти зниклими. І ми повинні проникнутися оцим духом відповідальності за нашу історичну перспективу. У музеї російсько-української війни в Збаражі виставка про Маркіяна Паславського триватиме до 8 квітня. Богдана Савицька, Андрій Міц, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.